Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії «Ingredient». Сьогодні поговоримо про справжню мрію зварювальника. Напівавтомат від торгової марки «Мегатек» у моделі «Екомік 160P». У відео ми поговоримо не тільки про те, чому це найкращий вибір, якщо ви тільки плануєте придбати свій перший напівавтомат, а ще й розкажемо про його переваги та характеристики. Розповімо, чому вам вже давно потрібен напівавтомат з режимом зварювання «Пульс». Та розповімо про недоліки цього режиму. Посилання на асортимент товарів для напівавтоматичного зварювання від торгової марки «Ingredient» у описі. І, звичайно, інформація про актуальні розіграші та цікаві новини на каналі також в описі. Мерші підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та гарного перегляду. Та почнемо ми, друзі, з основних характеристик апарата та його ціни. Основною характеристикою буде зварювальний струм. Максимальний струм в апараті – це реальні 160 ампер. Також тривалість включення 60% на 160 амперах в максимальному струмі та 100% на 120 амперах. Та цим показникам відповідає абсолютно реальна максимальна потужність у 6,2 кВт. Ще раз хочу наголосити, що ці показники реальні та правдиві. Адже ви повинні розуміти, що коли вказується 200 ампер, потужність такого обладнання повинна бути 6,5-7 кВт та навіть більше. А на ринку є виробники, які вказують зварювальний струм 200-250 ампер, а їх обладнання навіть не досягає потужності у 6 кВт. Про такі компанії та таке обладнання краще одразу забути. Ми завжди перевіряємо ці показники у наших відео та не розповідаємо, що в однофазному апараті 250-300 ампер. Та крім правдивих характеристик, є конкурентна ціна. Цей напівавтомат зараз коштує 12 399 гривень. Ціна вказана на момент запису відео кінець грудня. Далі ми розповімо, що саме ви отримаєте за цю ціну. Та саме час відповісти на питання, чому це мрія зварювальника, який виконує свої роботи в гаражі або в майстерні. Перше – універсальність. У цієї моделі є три режими роботи – Мік-Мак, ММА та Ліфтік. У всіх трьох режимах діапазон струму від 20 до 160 ампер. Чи це кузовні деталі 0,5-1 мм товщиною, чи це метал 5-7 мм, ви зможете працювати абсолютно з усім. Далі – діаметр зварювального дроту. Апарат зварює дротом від 0,6 до 1 мм. Ця товщина дроту покриває більшість базових завдань. Як ми вже казали, кузовні роботи, тонколистові заготовки, профільна труба та інші. Найприємнішим бонусом тут є синергетичне керування. Функція реалізована досить широко. А саме, можна вибрати діаметр зварювального дроту та окремо захисний газ. Це у дворічний мікс чи зварювання флюсом. Всі подальші налаштування, напруга, швидкість подачі дроту будуть підлаштовані автоматично. Далі все налаштовуємо лише за допомогою одного руків'я. Далі поговоримо про ергономіку та зручність. Вага апарата 8,5 кг. Незначні габарити, зручна ручка, зручний компактний дизайн. Встановлення котушки до 5 кг. Два ролики подачі дроту, сам механізм подачі металевий, не пластиковий, для максимальних навантажень. Та про додаткові фішки цієї моделі. Обов'язково скажемо, що у режимі ММА присутні функції Hot Start, Arc Force та Anti-Stick. Функції встановлені на рівні 20% та не регулюються. Головною фішкою є режим Пульс. Його можна використовувати при зварюванні тонколистових заготовок від 0,6 та 1,2 мм. Та також при зварюванні нержавіючої сталі та алюмінію. Під час цього не виникає короткого замикання між заготовкою та зварювальним дротом, та метал не розбризкується. Основний принцип напівавтоматичного зварювання у режимі «Пульс». При напівавтоматичному зварюванні у режимі «Пульсу» зварювальний апарат генерує струм у вигляді імпульсів складної форми, які усувають проблему розбризкування розплавленого металу, що виникає при звичайному зварюванні напівавтоматом на малих струмах. Ці імпульси плавлять кінець дроту до його зіткнення зі зварювальною ванною, забезпечують формування краплі і збивають останню. Таким чином відбувається крапельне перенесення металу у зварювальну ванну. Ми обіцяли розповісти про мінуси цієї моделі. Та мінуси є. Сам режим «Пульс» є більш теплоємним. Саме тому під час імпульсного зварювання тонких деталей може статися їх деформація. Тому цей режим потребує більш значних навичок. В цілому, як і все
у зварюванні. Об'єктивно потрібно сказати, що вирішенням цього мінусу у режимі пульс є режим Double Pulse. Але вартість такого напівавтомату буде у два рази більша, та ефект від такого зварювання буде потрібен лише професійним зварювальникам. На цьому все, друзі. Обов'язково пишіть коментарі. Задавайте питання, будемо раді відповісти. Інші деталі зможете знайти на нашому сайті gradient.ua або зателефонувати у відділ продажу та отримати якісну консультацію. Дякую за перегляд, підпишіться, поставте лайку та до зустрічі у нових відео.